Шановний президенте України, вам слово. Дуже дякую. Дуже дякую, пане прем'єр-міністре. Дякую, по-перше, за цю можливість, за цю новину. Пам'ятаю нашу з вами зустріч. Дякую за цю підтримку від себе, від нашого суспільства. Ваша високість, пане прем'єр-міністр і шановні присутні, бізнес, шановний пан Ілон Маск, дорогі друзі, пані та панове, всіх не бачу, але вдячний кожному і кожній з вас, хто присутній, за можливість поспілкуватись і за можливість взяти участь у цій важливій дискусії. Я впевнений, ви детально поінформовані про ситуацію, що склалася в Європі, про всі ризики. Я зараз чув, ви про них говорили. І ті ризики, які усі ми зараз маємо на додачу до жорстокої терористичної війни, яку Росія веде проти наших громадян, нашої держави, проти нашої незалежності. І важливо знати, що це незалежність і всіх інших європейських держав. Це війна за незалежність як такої. І усі ми бачимо, наскільки дестабілізований ринок газу. Усі ми бачимо, як країни Європи переглядають свої плани щодо вугілля, вугільних електростанцій. Усі ми бачимо, що загроза енергетичної бідності стає реальною для десятків мільйонів людей в Європі, які ще зовсім нещодавно могли собі дозволити нормальне енергоспоживання. І усі ми бачимо, що ціна енергії настільки висока, що тисячі підприємств зайшли в кризу, а це призводить до скорочення робочих місць, падіння доходів робітників. Зимою ціни на енергію можуть зрости ще значно більше. Усі ми бачимо, що вперше з 86-го року, коли сталася Чорнобильська трагедія, доводиться розглядати максимально серйозно сценарії протидії радіаційній катастрофі, яку Росія наближає своїм терором на Запорізькій атомній станції. І це все загальновідомі факти. Але про що вони свідчать? Люди часто роблять з одних і тих самих фактів зовсім різні висновки. Хтось коректні, хтось помилкові. У дискусіях згодом визначається думка більшості, чи коректна, чи помилкова. І буває так, що помилки минають безслідно. А буває, що ціна помилок стає дуже високою, коли через помилкові висновки ухвалюються помилкові політичні рішення. Ось на що розраховують автори цієї масштабної, абсолютно штучної кризи, яку Європа переживає. Вони хочуть, щоб європейці злякались, щоб зробили помилкові висновки, поступилися європейськими цінностями на користь примарного зниження цін. Росія використовує економічний терор, тисне ціновою кризою і бідністю, щоб послабити Європу саме тоді, коли потрібна повна її сила для захисту від терору на війні, яку Росія веде вже більше півроку повномасштабної війни, а загалом її втручання до нас вже 8 років. Саме на це зараз працює російська держава, її посадовці та компанії, такі як «Газпром», на створення криз і на те, щоб кризи перейшли в катастрофу. Прямо зараз Росія спалює поблизу кордонів Фінляндії газу мінімум на 10 мільйонів євро щоденно. Спалюється газ, який мав би надходити німецьким, іншим, будь-яким європейським споживачам. Росія не може зупинити його видобуток і не хоче відправляти європейців, бо зацікавлена в кризі і немає інших покупців. Тож просто спалює. Спалює цей газ так само, як вони спалюють наших людей. 10 мільйонів євро у вагон щодня на кордоні Росії – це сотні мільйонів євро додаткових видатків з кишень європейського середнього класу, звичайних робітників, пенсіонерів за енергію і також щодня. Через те, як завищені ціни на ринку, через те, який дефіцит, через те, як Росія намагається завадити заповненню європейських газових сховищ перед зимою. Нормальний ринковий гравець вже поставив вільний обсяг газу на ринок. Держава-терорист робить все, щоб на ринку опинилось якнайменше газу за якнайвищою ціною, що тягне за собою зростання інших цін. І це все частина російської гібридної агресії проти усіх людей, проти усіх нас, проти усіх вас, проти усієї об'єднаної Європи. І погляньте ще на ситуацію на Запорізькій атомній станції. Для чого Росія, для чого вона це робить? Для чого Росії радіаційний шантаж? Та ж мета абсолютно цинічна, абсолютно прорахована – залякувати українців, залякувати європейців, залякувати увесь світ, шантажувати і примушувати. Це тиск заради того, щоб російські державні пропагандисти і посадовці могли говорити, що нібито це не Росія винна, а хтось там інший створив чергову кризу, і нібито на цього іншого треба впливати. І нібито треба домовлятись з Кремлем саме заради цього. Просто вдумайтесь у це. Росія – це єдиний терорист у світі, який зумів перетворити атомну станцію на поле бою. І який послідовно робить все, щоб Європа дивилася, а куди ж вітер може понести вдруг що цю радіацію, якщо, не дай Боже, станеться катастрофа. Більшість зі старшого покоління Норвегії, я думаю, добре пам'ятає, що наслідки аварії на Чорнобильській станції були відчутні навіть в центральній Норвегії, в районі Тронхейму та на півночі вашої країни. І для усіх нас це страшний ризик, це пам'ять про неприпустиме, а для Росії це ще просто одна додаткова можливість. Справа в тому, що у російського керівництва така специфічна бандитська логіка. Вони створюють проблеми, сподіваючись, що жертви цих проблем прийдуть і спробують домовитись про їх вирішення. А бандит за це щось отримає. Росія хоче, щоб Європа заплющила очі на війну і заради цього провокує внутрішній хаос в Європі. У нас Росія хоче забрати свободу силою зброї. А у вас цими кризами, які вона створює і загострює. Росія хоче змусити вас відмовитись від європейських цінностей. Ось конкретний висновок з наявних фактів. І на основі цього висновку потрібна коректна політика. Політика ще більшого об'єднання, про що сказав прем'єр-міністр зараз. Об'єднання в Європі заради спільного захисту. Політика ще більшої енергетичної незалежності Європи від Росії. Політика ще більших санкцій проти Росії. Це ненормально, коли проти Росатому досі немає блокуючих санкцій за радіаційний шантаж на Запорізькій АЕС, за які відповідальні конкретно і працівники Росатому, що перебувають зараз на станції. І це ненормально, коли будь-який російський громадянин може отримати візу в європейські країни, щоб відпочити чи з'їздити на шопінг. Ми це знаємо з вами прекрасно, навіть якщо він воєнний злочинець, чи допомагає російській державі працювати проти Європи. Це ненормально, коли деякі європейські компанії досі не визначились, чи йти їм з російського ринку. І це ненормально. Ненормально, коли хтось ще сподівається на співпрацю з Росією в енергетичній сфері. Жодних поступок бандитам не може бути. Тільки нові санкційні удари по ним. Я хочу навести приклад Норвегії. Приклад справжньої принциповості у захисті Європи. Попри те, що Норвегія не є членом Європейського Союзу, ви приєднались до європейських санкцій проти Росії. Оборона та інша допомога нашій державі з боку Норвегії є життєво важливою. Ми будемо завжди вдячними за це. Ми раді чути, що ваші енергетичні компанії збільшують обсяги постачання газу європейським країнам у той час, як Росія готова просто спалювати газ, аби тільки не постачати його. І ми відзначаємо внесок Норвегії у розвиток відновлювальних джерел енергії, в уловлювання і зберігання вуглецю, у розвиток акумуляторів та водневої енергетики. Європа стане справді міцною і обезпеченою від криз, коли всі європейські країни стануть настільки ж принциповими, як Норвегія. Зі свого боку, Україна вже зараз може зробити і робить конкретні речі для захисту наших спільних цінностей і нормального життя на континенті. Ми воюємо за свободу і за все те, на чому базується Європа, захищаючи усіх європейців в цій війні. І це не пафос, це правда. Ми об'єднали європейців, допомогли подолати різні протиріччя, які розколювали континент десятиліттями. Ми показали, яку силу має Європа, коли об'єднується, яких ворогів може долати. І окрім цього, Україна може стати, я в це вірю, стане одним з гарантів енергетичної безпеки для європейського континенту. Разом з Україною ви зможете не допустити ніколи більше таких цінових криз. Ми маємо унікальну систему газосховищ поблизу з кордоном Європейського Союзу обсягом понад 30 мільярдів кубометрів. Нас запитують, а як можна допомогти? Ось так, практично. Використовуйте наші газосховища вже в цьому сезоні. На сьогодні, наприклад, у нас вільний обсяг 15 мільярдів кубів. Для України необхідно 3 мільярди додаткового резерву, який ми просимо вас зберігати у нас. А ще 12 мільярдів кубометрів. Це може бути газ, необхідний взимку для безпеки усієї Європи. Ви можете допомогти нам, і це буде вашою допомогою. І нам допомога, і вам. Україна має також значні поклади природного газу. Керівництво Росії мріяло вкрасти у нас і цю частину нашого національного багатства. Але ми не дозволимо це зробити. Ми запрошуємо усіх інвесторів, підрядників, сервісні компанії приходити на видобуток газу в Україну. Хочете прагматично допомагати нам? Будь ласка, це інструмент. Отримувати ліцензії, укладати угоди про розподіл продукції, здійснювати розвідку і буріння. Ми були б вам вдячні. Наші родовища газу можуть відігравати для Європи таку ж стабілізуючу роль, як і родовища, зокрема, Норвегії. Ми готуємося збільшити експорт нашої електрики країнам Євросоюзу. Попри війну, у час війни ми забезпечуємо цей експорт, і наша електрика значно дешевше, ніж зараз є на ринку. Ми реально можемо допомогти подолати кризу вартості життя в сусідніх з нами країнах ЄС. І ми запрошуємо вас інвестувати у виробництво зеленої енергії та зеленого водню в Україні. Наша держава – одна з найкращих локацій для забезпечення всієї Європи зеленою енергією, зеленим водним. У нас є все для цього. Достатньо площ, хороший вітер, хороше сонце, а також готова енергетична логістика. Це потужні лінії електропередачі, це газопроводи, які можуть бути використані для водню і, звичайно, після відповідної модернізації. Ми не вперше говоримо, що незалежність Європи від Росії, зокрема в енергетиці, має фундаментальне значення для усіх європейців. І ми не вперше говоримо, що разом з Україною Європа здатна зробити значно більше, ніж з Росією. Ми не хочемо дивитись у минуле, не хочемо повторювати, хто нас не почув. Україна хоче, щоб ми всі зараз не втратили ці можливості, які маємо у цей історичний момент. Тільки спільно ми зможемо захистити Європу, тільки зберігаючи нашу максимальну принциповість і тільки разом досягнувши перемоги у цій війні. Я дякую вам за увагу. Дякую. Слава Україні!